Пане Миколо, сьогодні на Росії багато палало, багато де. До прикладу, у Пермському краї цієї ночі 4 жовтня сталася пожежа на базі для зберігання продуктів. Площа загоряння охопила 10 тисяч метрів квадратних. Про це повідомляється в телеграм МНС Росії. І до того, що 4 жовтня Сили оборони України вдарили по російській базі зберігання паливно-мастильних матеріалів «Анна Нефтепродукт» біля населеного пункту Анна Воронезької області Російської Федерації. Цю інформацію вже підтвердили Генштабі Збройних сил України. Пане Миколо, який це вплив матиме на країну-агресорку Росії з військової точки зору і не тільки, тому що бачимо, що наші захисники Сили оборони, наші спецслужби, вони працюють, продовжують працювати не тільки по аеродромах Російської Федерації, але і по ось таких от нафтобазах і не тільки. Стратегічно важливо, щоб знищити всі ресурси ворога. Першу чергу, зрозуміло, це пускові установки ракет, які приносять величезні проблеми нам, особливо громадянам України, навіть цивільне населення по всій території, аж до Львова. Точно так же шахеди і інші літальні апарати. Це те, що сьогодні дійсно надважливо знищувати на базах їх дислокації або зберігання боєприпасів до них. Тому в даний момент ми маємо дві концепції. З одного боку знищуємо аеродроми, боєприпаси, пускові установки, відповідно літаки. І з іншого боку це засоби їх забезпечення. Це склади, які ми вже неодноразово підривали, старсенали з величезною кількістю озброєння. І особливо боєприпасів, це 750 тисяч штук було, трьохмісячний запас, який ми не раз вже відзначали на Братвірі. От в інших містах це підрив уже другої частини. І третя частина – це забезпечення якраз бензином, соляркою, мастилами. Це те, що заправляють літаки, тягачі, ракети, танки, БТРи, БМП, кораблі. Тобто без цих матеріалів ні один бойовий сегмент не може виконувати бойове завдання. Або навіть рухатися, приміщати особовий склад. Тому знищення сьогодні чергової нафтобази, а там уже 20 цистер величезних об'ємів, тому що говорив один, 20 всього, це величезний підрив обороноздатності якраз збройних сил Росії. Тому що треба не тільки стріляти, а маневрувати, проводити відповідно рейди, удари по нашим частинам, а фактично ворог обестінюється набагато, наприклад, місців або окремі цілі підрозділів. Це бригади, об'єднання. Це дійсно, якщо ми говоримо комплексно, і удари по стратегічним об'єктам, по складам боєприпасів і по нафтобазам, це знесіння перспективи противника. Ну і прості варіанти. Це системи забезпечення харчуванням, одягом, захисними засобами. Це те, що не дає перспектив, особливо перед процесі ведення війни. Це кожен день треба харчування, бо хто може цьому значно не продає, сам в бойових умовах і польових постійно перебуваємо. Там, зрозуміло, без цього неможливо. Ну, день-два протриматися, а там далі нема можливості. А зараз ще одна схема – це зима. Це вже одяг теплий. Якщо не буде, то фактично навіть і без наших потужних бойових ударів ворог буде і відповідно замерзати, і, зрозуміло, буде покидати позиції, або фактично не може виконувати бойові завдання. Такі комплексні підходи, але я підкреслюю, це повинно бути системно, щоденно. Тоді ворогу не дадуть можливості підняти ні літаки, ні забезпечити боєприпасами, ні, відповідно, мати можливку заправки пальним. Пане Миколо, але ж ми розуміємо, що після влучання або того, що так там стається, на цих НПЗ вибухає, ймовірно, у окупантів є якийсь час на відновлення цих НПЗ, на вашу думку, скільки часу це займає? Ми розуміємо, що тут маємо відштовхуватися від самих наслідків, проте, наскільки у Росії зараз є ресурсу та спроможності відновлювати роботу цих нафтопереробних заводів і інших так об'єктів, які допомагають продовжувати війну Російської Федерації проти нашої країни? Якби беремо, наприклад, цей же Воронезький, 20 величезних ємкостей, для того, щоб їх просто і підготувати, метал зварити, відповідно, якщо тим більше говоримо про нафтопереробку, а це ще, відповідно, і системи дуже і хімічні, технологічні, і насоси різного типу, і системи забезпечення різних речовин, оце потребується десь до півроку. А це півроку, це період війни, активних бойових дій, надзвичайно величезний період. Тому, якщо ми про великий якраз нафтопереробний комплекс або нафтобазу, це дійсно підрив обороноздатності на тактичному рівні. Я думаю, що це буде десь декілька десятків. Фактично, можна знецінити, як ми вже мали по нафтопереробці, десь на
15-17% всього потенціалу Російської Федерації. Будуть нові, це ще більше. І я думаю, комплексний такий підхід буде знецінювати їх особливо перед зимою. Тому що в зимний період нафтопереробна продукція особливо потрібна. Це підвищує їх використання на 10-15%. Пане Миколо, про те, як палало не тільки на НПЗ, але і на території обласного управління ФСБ. В четвер, 3 жовтня в місті Новосибірськ в Росії згоріло обласне управління Федеральної служби безпеки. І, як повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України, у вибите вікно контори чекістів закинули легкозаймисту суміш і підпалили. І дійсно, як зазначили в ГУР, схожих подій всередині держави-агресора стає більше. Ми такі випадки бачили, але наскільки, на вашу думку, кількість людей, готових на відчайдушні ось такі кроки, спрямовані проти злочинного режиму в Кремлі, буде зростати в майбутньому? Чи варто розраховувати на масовість таких випадків? Тому що ми пам'ятаємо історію з мітингами, які проходили на території Російської Федерації. Спочатку деякі так в різних містах вони набирали масовості, а потім через те, що ці мітинги розганяли, вони потім припиняли взагалі так поширюватися, люди припиняли приходити. І в даному випадку, що думаєте ви, якщо ми говоримо про підпали, про диверсії та про інші спецоперації на території країни-агресорки Росії від самих же росіян? Ну, перш чому говорю про те, що Російська Федерація – це авторитарна країна, і вони за рахунок 8 спецслужб, в першу чергу ФСБ, вони куратори, контролюють по кожне село, кожну деревню, район, обласний центр губернію, відповідно Санкт-Петербург і Москву. Фактично, любі рухи і протестні настрої, вони виявляються і пресікаються способом профілактик, арештів, а якщо це масові дії, навіть і знищення людей. Тому в даній ситуації дійсно це ще машина працює, але вона вже не працює ефективно. Тому що конкретні репресивні дії ФСБ, і в цьому випадку, як ми бачимо тільки, це конкретно вже протест з використанням сили вибухових речовин. Тобто це вказано на те, що представники ФСБ проводили репресії проти конкретних громадян і конкретних сімей, і це вже йде акт помсти. Це перша складова. І друга складова про те, що дійсно багато людей, а це приблизно 15% громадян Росії, явно не заперечують війну і проти війни. Це не ті, які десь проти участі в військових операціях їх дітей, це до 70%, а це ті, які противники. Але вони мовчать під пресом. Але в деякій ситуації прориваються, проводять відповідно партизанські дії на заводах, ми знаємо, на залізницях уже було неодноразово, і конкретно в військоматах підпали постійно. Ну і конкретно ФСБ, це вже як акт помсти на дії ФСБ по репресіям. Тому що дійсно протест все-таки росте. І ФСБшники намагаються репресувати все більше і більше людей. А чим більше ріст, тим більше протестів. Чим більше різкі дії фізичного характеру або арешти, вони викликають якраз протидії. І це вже акти відчаю. Але коли будуть масові, я сказав, поки ще, на жаль, не будуть. Бо тоді, коли ми матимемо стратегічні переваги на фронті, а це при тому, коли ми будемо коригувати далі нашу стратегію ведення війни, не тільки отримувати позиції, а далі, наростивши ресурси, наносити контрудари по окупованих територіях, де ворог не очікує, не в тих точках, де він намагається просуватися, а там, де дійсно він не має сьогодні перспектив захисту. От там треба сьогодні й бити. Поряд з Курщиною і багато ще інших секторів, і основний повинен бути визначений Генштабом. От тоді, коли ставки з режиму буде, тоді вже піднімуться нереальні протести. Будуть палити і ФСБ, і відповідно, і військомати, і поліцейські дільниці, і всі представництва органів влади управління. Але це перспектива. Сьогодні треба проводити і партизанську роботу активно, агентурно для формації протестів і проведення конкретних актів по нейтралізації дій силових структур Росії, от підключаючи, звісно, репресивний орган як служба федеральної безпеки. Пане Миколо, ми сьогодні з вами згадували не тільки про НПЗ, але ви згадали про аеродроми, які ми маємо уражати на території країни-агресорки Росії. Я згадаю вчорашнє повідомлення, яке з'являлося про те, що вночі 3 жовтня було атаковано російський аеродром Борисоглебськ. Там окупанти, нагадаю, зберігають каби, якими тероризують українські міста. І сьогодні вже з'явилися супутникові знімки. Російська служба Радіо Свобода опублікувала їх. І на цих кадрах було видно сліди нових пожеж поблизу злітно-посадкової смуги. Проте будівлі виглядають неушкодженими, наголошує видання. Хочеться почути, пане Миколе, вашої думки.
поставки, тому що вчора за це спілкувалися із Олександром Коваленком. Враховуючи те, що раніше в українських спецслужбах повідомляли про атаку на склади, де росіяни зберігали каби, і також була інформація про атаку на стоянки російських літаків Су-35, Су-34, а також місце зберігання авіаційного палива, то якими можуть бути наслідки для Російської Федерації, якщо, до прикладу, припустимо, ті ж самі літаки Су-34, Су-35 могли бути вражені, якщо ми вразили місця зберігання палива авіаційного, і, відповідно, якщо нам вдалося вразити склади із кабами, які запускаються по території нашої країни? Ну, це попередніми даними, що треба уточнити, тому що ніхто точно сьогодні не скаже, навіть розвідка, тому що наслідки вже знають вже безпосередньо, хто визначає ситуацію на місці. Дійсно були враження окремих систем управління польотами, частина складів з боєприпасами, кабами і деякі пошкодження, можливо, 2-3 літаків. Оце попередньо те, що було. Але це обмежує ці літаки до польоту, раз вони вже не годяться. Каби, зрозуміло, зменшується кількість і оснащення літаків для нанесення ударів, це плюс. І, зрозуміло, система управління польотів потребує ремонту. Це декілька тижнів або навіть місяців. Це те, що також зменшує ресурс цього аеродрому. Тобто, в будь-якому випадку удари по будь-якому аеродрому, вони знижують їх боєздатність хоча б на декілька днів, тому що вони припиняють польоти, навіть якщо ми щось не сильно вразили, а тільки розлетілися уламки для того, щоб тоді вони не були перешкодою для ведення польотів. А тим більше, якщо ми говоримо зараз, Борисоглебську, ураження були, хоча вони тактичні, от невеликі, в трьох місцях, як ми говоримо. Оце вже обмежує їх підняття літаків і обмежує польоти. Я просто скажу, що такі удари повинні бути просто частіші по цьому же аеродрому. Ну як знищити оце можливість нанесення ударів по нашим військам, по тому ж ми говоримо вугледару, який вони проводили, або по Покровську сьогодні кабами, по Харкову кабами, по Запоріжжю. Бити щоденно по аеродромам. Ми маємо безпілотники, які летять до 2000 кілометрів, а ці аеродроми до 800. Як правило, 400, 500 і тому подібне. Дістаємо. Направляють туди кожен день декілька десятків, а краще сотень на кожен аеродром. Частина вони збивають, частина будуть попадати на ті об'єкти важливі. І вони не піднімуться. А тим більше, якщо знищують склади боєприпасів, тим більше не буде чим снабжати. Оця стратегія дуже важлива по всім аеродромам. По всім тактичним аеродромам. Вже сьогодні, як звітують наш і Міноборони, і віце-прем'єр Федоров, вже ми маємо за 1 мільйон дронів, і от якраз велика частина, декілька тисяч, повинна насілена бути на аеродроми, на склади боєприпасів, включаючи каби, на стратегічні аеродроми, щоб не піднімалися Ту-95, Ту-160, і на пускові установки по дронам. Але я ще раз кажу, системно, щоденно, щонічно. Тоді я прямо скажу, ніхто не ризикне підняти ні літак, ні пускати ракету, не буде можливості, не тим більше запустити дрони. Тоді треба їх шукати в повітрі на території нашої держави. Пане Миколо, до того, що відбувається на полі бою, точніше, спочатку з вами пригадаємо Курщину, зараз Україна контролює до 1000 квадратних кілометрів території Курської області, і просування з нашого боку немає через шалений опір росіян, про це розповів військовий експерт і співробітник СБУ, колишній Іван Ступак в ефірі «Еспресо», і він зазначив, що у Курській області ЗСУ, на жаль, зазнають втрат, а там перебувають найкращі українські сили. Як би ви оцінили те, що відбувається на ворожій території, наскільки доцільно тими силами, які там перебувають, утримувати територію, ось цю частину Курської області, враховуючи те, що ми маємо дуже важку ситуацію на полі бою на сході нашої країни, ми, на жаль, втратили місто Вугледар, і зараз є просування росіян в бік Покровську, і дуже багато виникає проблем для наших сил оборони. Ну, дійсно, ситуація непроста. Ми бачимо, дійсно, ворог намагається продовжити тактику проштовхування позицій, тобто це удари по конкретним секторам нашої оборони, на концентрують основні сили засоби, і живу силу, техніку, боєприпаси, каби, як ми говоримо, ракетні системи, ракетно-мінометні, щоб дійсно просуватися. Це стратегія Путіна, яку він дав вказівку. В цій ситуації важливо, що? Важливо укріпрайони, які ми готуємо, але готувати сили спеціальних операцій для нанесення ударів по цим фланговим напрямкам, де ворог заходить. Покровськ, Вугледар. Ми скільки тижнів тримали і бачили, що заходить з флангів. Ну, мабуть, вже треба готувати удари нам по тим флангам, які не очікують.
І я прямо скажу, як керівник колись в свій час спецпідрозділу, який виконував завдання в тилах, одночні удари в тилах по цим фланговим кліщам ворога або в тилу, де як вони наступали, це було би дуже потужні моделі. Розумію, що мають збройні сили і готували такі можливості. Може бути недостатньо, але я їх просто не побачив в реаліях. Нам прийшлось тяжко виходити з Вугледару. А все напрашувалось, прямо скажу, навіть по телебаченню, тому що тут нема секретів, удари. Той момент, коли заходять з різних боків, з півдня, наприклад, з півночі, або навіть уже із сходу там намагалися заходити і оточувати, оточувати. Отут якраз готуються ті спецпідрозділи, сил спеціальних операцій, витродистантні війська, інші, які діють мобільно, які мають високий факт підготовки, дій в тилах ворога, флангах ворога. І в нічні періоди, коли вони не обстріляють нічим і нічого не зроблять. Оце формати дій. Я думаю, треба діяти нестандартно, як говорив Сирський. Та давайте нестандартно. І маневрувати військами там і там. З другого боку, чому ми говоримо про Курщину? Курщина треба, щоб була одна із великих операцій. Це Курськ має бути і декілька ударів по Курщині з інших секторів. Другий раз ударив дуже вдачно. Це може бути і Бєгородщина, Брянщина. І саме головне, це удари, де ворог не очікує і немає окріп районів на окупованих територіях, розпочинаючи вже наші контрудари, визвольні операції. Отакий формат дезорієнтує ворога, відтягує великі резерви з тих секторів, які ми говоримо. Тільки Курщина, Київда виконала завдання, відтягнула до 50 тисяч. Це ці 50 тисяч, які пішли на Покровськ, пішли б на, прямо скажу, на Кураково, пішли б на Селідово, пішли б на Часів'яр. От, виявляєте, ще 50 тисяч. Це величезний контингент, який би штурмував наші сили і засоби. Це ж не тільки жива сила, це і ракетно-мінометні системи, артилерійські, танки, БТРи, літаки і тому подібне. І безпілотні літальні апарати. Це важливо. Тобто один із важливих факторів відтягування резервів від Сходу все-таки Курськ виконав. Буферна зона 2, які не можуть системно нарощувати зусилля для наступів з території, наприклад, Росії по Сумському напрямку, Харківському напрямку. Вогневі засоби, які не достають в цьому регіоні системно по всім нашим територіям. Особливо ті, які мають невеликий радіус дій до 80 кілометрів, можуть бити по нашим територіям, ми їх відсунули. Тобто багато завдань виконано, крім полонених. Десь може перспектива переговорів по територіям. Багато є факторів позитивних. Але це не повинен бути один фактор. Тому що ворог оготується, починає наступальні операції, нам треба маневрувати там, підкреслю, в окремих місцях, де є і потужні можливості, і ріки, і заград, позиції, це потужні, наприклад, чи будівлі, чи вже побудовані споруди, там формувати укріп райони для більш довготривалого оборони тих рубежів, які є. В інших місцях маневрувати, в третіх місцях знищувати логістику, особливо мости на ріках, на дорогах, на залізницях і тому подібне. Це маневрна війна, яка повинна на Курщині привести до того, що ворог не може ефективно бити по нашим військам. Ми постійно переміщаємося, маневруємо, його дезорієнтуємо. І це один з факторів, який відтягує війська ворога туди. Ми знищуємо частину, частину закоплюємо полон і проводимо ряд інших неочікуваних операцій на цьому напрямку. Тут не повинно бути стабільності, тобто статики. Тут повинна бути якраз ота висока рівень нашої підготовки і передової частин для того, щоб ворог все більше губив, все більше, так сказати, був дезорієнтований і все більше відтягувати на себе війська. Це один з завдань для того, щоб послабити позиції і особливо резерви, які підуть на схід, на той же Покровськ. На Покровському треба посилювати, да, дійсно, резерви, як ми говоримо, не тільки фронтові, особливо флангові і нестандартні дії. Це номер один. Тут навіть не треба, та треба багато бригад. Тут якраз багато не треба бригад. Тут можуть виконувати такі неочікувані суперзавдання. Декілька сот чоловік в одному, другому, третьому секторі. І це буде виконувати дуже ефективно. І ворог буде не очікувати таких дій і буде дійсно програвати. Але це вже справа сьогодні командування. Наскільки вони володіють ситуацією глибоко, мистецтво війни приміняють, які нестандартні дії, задіють відповідно ті підрозділи, які здатні це виконувати. Може, є дефіцит, це дійсно питання. Але це вже треба, щоб штаб визначився в своїх пріоритетах, в тих нестандартних діях, і які підрозділи, які резерви буде задіяти, і які особливо військові ресурси, особливо високоточні, західні, десь задіяти в першу чергу. Оце дасть перспективу ефекту не тільки зупинити ворога, а й проводити контрудари біля того ж Покровська, в інших таких складних секторах, як Вугледар був.